Це ескіз майбутнього муралу. Його співрозробниця – волонтерка з Теребовлі Олеся Хмелик. Це один фрагмент з малюнку, який буде на цій стіні. Тут зображена дуже чисто схематично карта з баража з цими доріжками, дорогами. І на ній будуть виділені об'єкти, які будуть входити в цей квест. Тобто це пам'ятки архітектури місцевого значення. Інша частина – це будуть основні герої проєкту «Пізнай своє», це Ярко і Дзвінка. І вони будуть тримати цю карту в руках, запрошуючи дивитись на неї і запрошуючи пройти квест. Ось ця стіна, де буде мурал. Роман Гичун каже, зараз її готують до нанесення малюнка. Ми прогрунтували стіну, зараз забиваємо перший раз тон, потім йде другий раз тон, це в нас білий, і потім самий мурал будемо малювати. Місце для муралу вибрали жителі з баража, розповіла співорганізаторка проєкту «Пізнай своє» Олена Кендзьор. За її словами, на малюнок планують використати до 12 літрів фарби. Це коштуватиме близько 7 тисяч гривень. Їх виділяють з проєкту «Жива сцена», який започаткувала Збаразька міська рада. Олена Кендзьор розповіла, як працюватиме квест для туристів за QR-кодом муралу. Він працює в онлайн-режимі, тобто ми будемо розвішувати QR-коди по всьому місту, і в QR-кодах буде зазначена якась інформація про певну локацію і завдання, які має виконувати турист, щоб попасти на іншу локацію. А ось так ескіз муралу малюють на комп'ютері, щоб зображення було детальнішим. Презентують проєкт 22 серпня, розповіла Олена Кендзьор. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.